де мощі святі лежать. Піду і у Бога попрошу за гріхи, що в душі тяготять. Піду і у Бога попрошу за гріхи, що в душі тяготять. Прийми нас, о Божа я мати, підстряти свій покров. Найбільша з людей благодаті захисти від гріховних окон. Найбільша з людей благодаті захисти від гріховних окон. Святий преподобний Антоній нам віру і надію вселив. Ігумен святий Феодосій смиренню і терпінню навчив. Ігумен святий Феодосій смиренню і терпінню навчив. Святі, що лежать у пещерах, повиті у Божій любві, благодаттю своєю покрите наші грішні душі усі. Благодаттю своєю покрите наші грішні душі усі. Тож кров